це дуже потужний політичний шаг. Ну, я би так сказав, політичне рішення для застосування військового озброєння. На сьогоднішній день офіційно весь світ знає, що у них немає авіації. А якщо Росія застосує авіацію або ракетні війська, то це буде означати пряме втручання Росії. Росія стане стороною конфлікту автоматично, що вона не може допустити. Тому тут ми захищені. Фактично, психологічно ми їх вбили. Безпілотні літальні апарати, вони не прописані ніде. І сьогодні, ось в контексті, як я сказав, для збереження життя і запобігання порушенню перемир'я, ми можемо їх використовувати. Тому